Про білий редис або дайкон, або китайську-японську редьку ми вже розповідали у цілому випуску програми «Все буде добре», тому ретельна відповідь шукайте на сайті нашого проєкту. Ну, те, що я зараз згадую, просто таки на ходу, це купуючи цей редис, звертайте увагу на зовнішній вигляд. Він досить довго може зберігатися в умовах магазину, але все ж таки на термін зберігання обов'язково треба звертати увагу. Потім краще зберігати редис у холодильнику, тому якщо не в холодильній камері знаходиться дайкон, то це вже ознака того, що можливо він неякісний. Обов'язково пощупайте його на твердість. Має бути дуже щільним і не м'яким цей редис, тому що якщо ви далі його розріжете, то всередині ви отримаєте замість хрусткої такої серцевини просто таку не дуже апетитну і навіть шкідливу таку м'якоть. Потім шкірочку, не соромтеся подзьобати отак нігтиком по шкірці, вона має бути щільною, вона має бути незморщеною, і сам плід, він досить такий великий, він ну, взагалі не має виникати ніяких нарікань до нього. Вам повинно виникнути бажання купити цей редис. І взагалі, ви ж маєте очі, ви маєте нюх, нюхаємо, щупаємо і потім приймаємо рішення. Привіт! Я радий вас бачити тут, на Ютубі. Якщо вам сподобалося, то залишайте свій коментар і діліться ним у соціальних мережах. А ще тисніть підписатися, і ви першими будете бачити нове відео шоу «Все буде добре».